Цих рідкісних зелених черепах урятували від браконьєрів індонезійські військові моряки. Тепер 33 морські рептилії повертаються до океану. Їх випускають на острові Балі. Це чудова ідея. Ліпше охороняти природу. Військові зловили браконьєрів і врятували черепах, яких ось-ось випустять. Черепах вилучили під час спецоперації ще в грудні. Їх відвезли до місцевого центру реабілітації. Також рептилії були ще й доказом злочину. Індонезія вже давно стала центром міжнародної торгівлі морськими черепахами. Браконьєри продають цих рептилій до Малайзії, В'єтнаму та Китаю. Покарання за такі дії – до 5 років ув'язнення. Ми звільняємо черепах, бо не можемо їх довго тримати як доказ. Це небезпечно для їхнього життя. Сподіваюся, на волі їм буде добре і вони знову розмножуватимуться. Зелені черепахи також гинуть через велику кількість пластику в океані. Вони приймають поліетиленові пакети за медуз та з'їдають їх, після чого повільно вмирають. До того ж, цих рептилій та їхні яйця досі вживають у їжу. Це рідкісні тварини, їх треба зберегти. Не вбивайте їх і не полюйте на них. Іноді я зустрічаю людей, які їдять їхнє м'ясо, бо вважають його смачним. Але це рідкісні тварини, які під охороною, тому захищаємо разом цих черепах. Моряки теж закликають острів'ян охороняти пляжі, де рептилії відкладають яйця. Зелені черепахи живуть у тропічних та субтропічних районах Світового океану. Вони виростають до 1,5 метра завдовжки і важать до 200 кілограмів. Деякі особи не можуть сягати 2 метрів і важити півтони.